Ми ж хочемо вам допомогти. Покажіть, будь ласка, діагноз. Авторка цього відео, волонтерка благодійного фонду «Твори добро» Олена Карпова. Каже, жінка збирала кошти для 6-річного сина з діагнозом травма черепа. Побачили оцю жебрачку і захотіли перевірити, чи насправді це так, і чи насправді є в неї хоча б якісь документи, які підтверджують діагноз хлопчика. Якби вона хоча б пішла з нами на якийсь контакт, якби вона пояснила, якби вона, можливо, щось розпитала, тим більше, що ми сказали, що ми з благодійного фонду, вона того не захотіла робити, тобто це вже говорить про те, що там не все так гладко. Олена Карпова додає, у подібних ситуаціях була двічі, до поліції не зверталась. За словами прес-секретаря управління патрульної поліції в області Романа Мартинюка, особи, які мають відповідні документи, не порушують норм чинного законодавства України. Прибувши на місце подій, в кожному виклику патрульні дивляться на цих людей, з'ясовують причину збору коштів та перевіряють документи цих осіб, а також документи, які підтверджують туди, куди вони хочуть ці кошти відправити. Наприклад, на лікування дитини або збір там в благодійність. Роман Мартинюк додає, перевірити достовірність документів особи, яка проводить збір коштів, може кожен. Тобто ціль – призначення даних коштів. Якщо на лікування дитини, то не так важко перевірити ім'я, фамілія дитини, а також ім'я, фамілія особи, яка збирає кошти. Якщо, наприклад, особа збирає документи на дитину, якої вже, на жаль, немає в живих, або дитина, яка має іншу фамілію від особи, яка збирає кошти, і в цій особи немає ніякого доручення від її справжніх батьків, то такі документи, напевно, все ж таки підозрілі. І заслуговує така ситуація виклику слідчо-оперативної групи для з'ясування всіх обставин по суті. У Хмельницькому та районах зареєстровано 160 благодійних організацій, повідомляє начальник головного територіального управління юстиції у Хмельницькій області Віктор Худняк. Голова благодійного фонду «Твори добро» Максим Мужичук каже, допомагають людям, які потрапили в складні життєві обставини. Будь-яка людина, яка потребує допомоги, вона не буде стояти навколішках і просити. Просиш гроші непонятно на що і назбираєш 20 гривень. Ліпше звернутися в якісь офіційні організації, ті самі навіть міську чи обласну раду, вони нададуть допомогу, я вже знаю з власного досвіду. 80%, навіть 90% волонтерів, які працюють в Хмельницькому, вони знають всю ситуацію по дітях, про якісь складні ситуації, яких людей є, кому допомогти. Якщо ця організація не допомагає, то хтось інший допомагає. Збираєте гроші далі? Чи на бутилку збирають? Я? Ану, заведи мене на експертизу, хоч знайдеш грам, я ніколи не п'ю. Фотографіруй мене. Максим Мужийчук перевіряє чесність осіб, які збирають гроші. Каже, такі люди розташовуються у центрі міста вранці та ввечері. Простий лайфхак. Хочеш допомогти, не знати як, не звертай уваги на свої емоції. Запитай, представся, що ти волонтер і маєш бажання допомогти. Попроси документ для фотографування. Говориш їй такі слова, що давайте я сфотографую, я вдома промоніторю ситуацію, позвоню до знайомих волонтерів, знаю дійсно потребу, можу допомогти. Анастасія Олексюк, Віктор Кривий, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр.